Через зменшення попиту на український експорт та здорожчання енергоносіїв українська валюта здешевшала. Щоб втримати курс гривні від падіння, Нацбанк витратив у жовтні 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Проте населення це не зупинило, і вони масово продовжували скуповувати долари. Лише за минулий місяць люди придбали іноземної валюти більш ніж на 3 мільярди. Сьогодні українець, ще житель України, бачить ріст курсу долара на 2 копійки, коли він був завжди стабільний, припустимо, 8. Сьогодні зранку він їде на роботу і бачить 8.02, і в нього зразу виникає страх, що завтра може бути і 9, і 12. Відповідно, всі біжуть в обмінні пункти і скупляють долари. Це ще більше погіршує ситуацію. Сьогодні купити долар можна за 8 гривень 27 копійок, а продати за 8.25. Експерти зазначають, плаваючий курс гривні з часом може зупинити валютні лихоманки українців, адже постійні втрати через панічну купівлю і продаж доларів змусять рахувати власні заощадження. Долар виросте, в людини є заощадження в доларах, коли долар впаде, в людини є заощадження, припустимо, в гривнях. І це не так суттєво впливатиме на її сімейний бюджет. Бо, як правило, в Україні все наоборот, коли долар росте, всі його купляють, коли долар падає, всі його здають. Тобто вже значна частина маржі втрачається, і це досить таки немалі кошти. Щомісячне вливання 3 мільярдів доларів на валютний ринок України зупинить падіння гривні. Нацбанк планує зобов'язати експортерів збувати частину доларового прибутку у межах країни. Проте відповідний закон президент ще не підписав.